Близько 70 українських майстрів шкіряної рукавички приїхали до Хмельницького, аби позмагатися за медалі всеукраїнського молодіжного турніру з боксу пам'яті Євгена Кужельного і разом з тим отримати спортивне звання майстер спорту України. Його будуть удостоєні переможці, такі умови змагань. За звання чемпіона доведеться попітніти, конкуренція обіцяє бути високою. Є і призери всеукраїнських змагань, але приїхали і переможці, і учасники, і призери чемпіонатів Європи та світу. Зокрема, наш Рафаловський Артур, він учасник чемпіонату світу, учасник чемпіонату Європи серед юніорів минулого і позаминулого років. Є досвідчений боксер Майдаков, він представляє Черкаську область. Він переможець та призер чемпіонату Європи серед юнаків та юніорів. Є Молодан, представник Одеської області, це 64 кілограми, учасник чемпіонату Європи минулого року серед юніорів. Спортсмени з Молдови – постійні учасники пам'ятного турніру в Хмельницькому. Цього разу сюди привезли команду в складі 4 боксерів. Є в цьому составі один призер Європи і 3 чемпіони Республіки Молдови, і один фіналіст. Так що по нашим молдавським меркам – хороший спортсмен. А от подивимося на Україні, що вони покажуть. Тому ми привезли їх, щоб перевірити на фоні сильних спортсменів. Україна славиться хорошим боксером, тому ми стараємося приходити чаще на Україну. Міцно тримає удар на ринзі 18-річний Владислав Павлишин. Він чемпіон Хмельницької області з боксу у вазі 64 кілограми, а також бронзовий призер чемпіонату України. На турнір прийшов за перемогою, з неї розпочав. Перший бій закінчився на його користь. Однозначно хочу стати першим номером на цьому турнірі, виконати норми майстра спорту. Не сумнівається в здібностях своїх вихованців і заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков. На тренерській ниві він працює вже майже півстоліття і знає, як підготувати чемпіонів, каже весь секрет у працелюбності і наполегливості спортсмена. Тренуються боксери дуже серйозно, і тренування проходять 2 рази в день, від 2,5 до 3 часов. Це хороша нагрузка, в течение 6 часов проходять наші тренування і это является полезным таким тренировочным процессом к другим испытаниям, которые нас ждут. Готовий поборотися за медалі 17-річний спортсмен з Черкас Дмитро Майдаков каже, програвати не звик. Підтвердженням тому комплект нагород різного зразка. Хмельницький приїхав за майстером спорту, в моєму весі 59 кілограм 12 чоловік майстерський вес. Приїхав за майстером спорту, взагалі чемпіон Європи, багатократний чемпіон України. Победитель всяких международных турниров. Вот приехал так побоксировать, получить своего мастера спорта, так разогреться летом, чтобы не засидеться. Всеукраїнський молодіжний турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного у Хмельницькому триватиме до 1 липня. Фінальні бої на нашому телеканалі покажуть у заключний день змагань о 16 годині. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.